хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами. Про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє і чуже життя кожен цінує. В моїй країні чудові сусіди. Запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі у нас часто бувають. Не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада. Про неї в народі складають балади. Працює й працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись в очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є й не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони. Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна! Люблю її! Крапка.